9 в Україні. Усі найголовніші новини ранку. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 7 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. У районі Золотого 4, Шумів, Пісків та Лебединського противник активно вів прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. На ворожі атаки українські армійці відповіли вогнем, зазначили у штабі ООС. Як тримають оборону армійці на передовій, бачив наш кореспондент Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки, окопи та укріплення, що перерізають Донецький степ. Через непростий ландшафт ворог може спробувати скритно підійти впритул до окопів армійців. Дивлюся вперед по фронту, так як тут сильно густа зеленка і до ворога дуже близько. Вояки розповідають, нещодавно ситуація тут загострилася, ймовірно, через те, що вороже командування провело на позиціях ротацію. Дуже частенько почали обстрілювати, прицільний вогонь ведеться по нашим позиціям. Обично, коли їх ротація проходить, вони обично починають з новими силами прострілювати позиції, перевіряти, на що ми способні. Тож на оборонних рубежах посилили заходи безпеки. А це тренуються вояки одного з підрозділів, відпрацьовують застосування небезпечної зброї. Гранатою вогонь. Вправа виконана на відмінно. Бойові гранати кидають всі без виключення, і ті, хто воює на передовій, і ті, хто задіяний у логістиці та управлінні. Перебуваючи в районі виконання завдань, ми постійно підтримуємо свою навченість і навченість нашого особового складу. Це з тією метою, що при всіх випадках нападу агресора ми готові відбивати і стояти за свою землю. Сергієві не раз доводилося застосовувати гранати у реальному бою. Під Авдіївкою навіть вдалося знищити ворожу групу, яка намагалася перетнути лінію фронту та зайти в глиб армійської оборони. Відповідно до наказу командира взводного опорного пункту було виявлено групу і безпосередньо було відпрацьовано гранатами. Це була будівля і треба було закидати будівлю гранатами. Відпрацьовують вояки й навички бою з іншою зброєю. Погані навички маю. Їх покращуємо, для цього виконуємо ці вправи. Вояки впевнені, саме навчання та чесна системна робота над помилками істотно підвищує боєздатність. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація незмінна, обстріли тривають. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Представник незаконного збройного формування здався у полон українським військовим. На передовій до армійців на позиції прийшов 23-річний хлопець, сказав, що втік із лав так званої ЛНР. Розповів, що йому обіцяли високу плату, але надурили. До того ж, постійно потерпав від знущань та принижень з боку російських кураторів. А ще став наркозалежним. Затриманого передали слідчим. Безпекова ситуація на сході України вкрай нестабільна. Про це у заяві зазначив представник голови ОБСЄ в Україні та в тристоронній контактній групі Мікко Кінунен. За його даними, ситуація у вересні найгірша від липня минулого року. Посол звернув увагу і на те, що зросла кількість обстрілів цивільної інфраструктури. Також в ОБСЄ зазначають, спостерігачі не можуть повноцінно працювати через заборони пересування на непідконтрольних Україні територіях. Лише за останні два тижні рух спостерігачів на території ОРДЛО обмежували 37 разів. Майже 12 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 194 пацієнти померло, одужало майже 4 тисячі. Найбільше інфікувань на Харківщині – понад 1000, а також на Львівщині та Дніпропетровщині. Біль, набряк і почервоніння – такі побічні ефекти найчастіше викликає третя доза вакцини проти ковіду. Американські науковці провели дослідження, понад 22 тисячі людей отримали додаткове щеплення препаратами Moderna або Pfizer. Під час вакцинації другою дозою найбільше скаржилися на системні реакції, втому, головний біль та діарею. Нагадаю, раніше науковці ВООЗ та адміністрації з контролю за продуктами та ліками США дійшли висновку, що масове щеплення бустерною дозою не потрібне. Швеція скасувала карантинні обмеження, які до того були відносно м'якими порівняно з іншими країнами ЄС.
Від учора в країні дозволено збиратися у будь-якій кількості на масових заходах, концертах та спортивних подіях, а також для святкувань весіль або днів народжень. Такий крок уряд пояснив успішною вакцинацією. Наразі повне щеплення в країні отримали понад 75% дорослого населення. Відмова від шкільного навчання на користь домашнього. В умовах пандемії діти частіше почали набувати знань вдома. За даними Міносвіти, щонайменше 45 тисяч учнів опановують програми із батьками та репетиторами. Про переваги такого способу дізнавалася Оксана Тупальська. Ready. 3, 2, 1. 16-річна Уляна Закревська слухає лекції з фізики, які читають американські педагоги. Більшість предметів опановує вдома, за десятки кілометрів від школи. До навчального закладу приходить двічі на рік, щоб скласти іспити. Якусь тему, якщо вона мені дійсно цікава, я не можу її от швидко пройти, написати контрольно і вчити щось далі. А я можу зупинитися і подивитися на неї з різних боків. Про відер, світло, темряву та земне тяжіння придумала казки із ілюстраціями та видала власну книжку. Тепер за цим посібником навчаються інші учні. Вирішила написати казку про дівчинку Софійку, яка хоче втекти у космос. Тема гравітації, яка взагалі вивчається у фізиці у старших класах, але при тому дітям цікаво знати, чому вони взагалі тримаються на землі, чому щось падає. Коли у 6 класі Уляна не хотіла вчити історію, батьки їй це дозволили, згадує мама дівчинки. А за кілька років дитина захопилася онлайн-лекцією та наздогнала пропущене. Коли Уляна керується не графіком, а бажанням, у неї все виходить ліпше. У різних людей по-різному. Хтось може стати вчителем для своєї дитини, хтось може стати т'ютером, тобто вести, направляти, але не вчити. Один-два репетитори були. Наприклад, іноземна мова, яку я не можу допомогти, я не знаю на тому рівні, на якому хочу, щоб знали діти. І далі було те, що їм цікаво. Охоче на навчання з дому переходять діти, які їздять на творчі та спортивні змагання і не встигають на уроки. А ще у селах, де до школи добиратися далеко. Вимога до таких учнів лише одна – опанувати шкільну програму, бодай, на середньому рівні. Двіошникам наступного року вчитися вдома не дозволять. Батькам важливо оцінити власні можливості, власну спроможність організувати дитині навчання за межами закладу освіти. Чи може вона навчатися самостійно? Діти, які навчаються вдома, автоматично потрапляють у коло уваги соціальних служб. Бо іноді батьки переводять дитину на віддалену форму навчання, оскільки їм самим так зручніше. У Міносвіти називають це серйозним зловживанням, адже основною умовою переходу на експериментальну форму навчання має бути бажання учня. Оксана Тупальська, Павло Лисенко, Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер. Американський олімпійський чемпіон Кліт Келлер визнав причетність до січневого штурму Капітолію і готовий співпрацювати зі слідством. За даними CNN, згідно з угодою, прокуратура може використати спортсмена як головного свідка в суді. Келлер здобув золоті медалі у плаванні на Олімпіадах 2004 та 2008 років. Нагадаю, 6 січня натовп прихильників Дональда Трампа взявся штурмувати Капітолій, зірвавши офіційну процедуру затвердження результатів виборів, де переміг Джо Байден. Тоді затримали понад 500 підозрюваних. Талібан відновив публічну страту. Понад місяць таліби заспокоювали світ, що дотримуватимуть прав і свобод людини, бо потребують міжнародної підтримки. Натомість Україні знову запровадили смертну кару. І вже є перші жертви. Більше у сюжеті наших журналістів. Обіцяли одне, провадять інше. Це кадри показової страти у місті Герат на заході країни. Чоловіка публічно повісили на головній площі. І ще трьох в інших районах. Усіх їх талібан звинуватив у викраденні людей. Ми – Ісламський Емірат. Ніхто не може шкодити нашому народу. Ми стратили цих людей, аби дати урок, аби дати зрозуміти, що всі, хто викрадатиме людей або вчинятиме інший злочин проти нашого народу, буде покарано.
Така публічна страта була звичною справою 90-х за попереднього правління талібів. За подружню зраду забивали камінням, а за крадіжку відрубали руки. І тепер історія знову повторюється. Талібан хоч і каже, що еволюціонував, його дії доводять зворотні. Знову під табу освіта для жінок. Їм заборонили відвідувати університет. І так триватиме доти, поки радикали не створять, цитую, справжнє ісламське середовище. Не видно жінок і на вулицях Кабула. В місцевому парку атракціонів, де раніше було повно дітей з батьками, розважаються нині тільки таліби. І таким життям незадоволені з кожним днем все більше і більше місцевих жителів. На нову владу нарікають, але вдіяти нічого не можуть. Після приходу Талібану все стало тільки гірше. Бракує лікарів, багато з них виїхали з країни або просто звільнилися. Їх треба повернути. Немає достатньо медикаментів, ми бідні люди, у нас немає грошей на ліки. Це все потрібно вирішувати. Немає роботи, купа людей перебувається з хліба на воду. Та, схоже, соціальні побутові проблеми афганців Талібан зараз хвилює найменше. Радикали взялися за нарощення військової присутності на кордоні з Таджикистаном. До провінції Тахар направили десятки тисяч терористів-смертників офіційно для усунення потенційних загроз. Раніше президент Таджикистану заявив, що за жодних умов не визнаватиме Талібан. Катерина Кравець, Володимир Кулаков, телеканал «Інтер». Колишня речниця Трампа написала книжку, розділи з якої тепер публікує американська преса. І це вже викликало грандіозний скандал. Які секретні подробиці повідомила екс-чиновниця Дмитро Аномченко, читав її мемуари. Схоже, це карма. Трампа знову зраджують найближчі. Ті, хто, поки він був при владі, клялися у вічній любові та вірності. Стефані Грішем, колишня речниця Білого дому, потім була шефиною апарату першої леді, отже, знає багато і розповідає все це у своїй новій книзі. Зокрема, Грішем пише про зустріч Трампа і Путіна в Японії у липні 2019-го на полях Великої Двадцятки. За словами колишньої речниці, американський президент попередив тоді Путіна, що перед пресою демонструватиме удавану жорсткість. Вона бачила, як Трамп нахилився до Путіна того дня і сказав йому: «Добре, зараз я протягом кількох хвилин буду поводитися із вами жорсткіше, але це тільки на камеру, а коли вони підуть, ми поговоримо, ви ж розумієте». Чиновниця також згадує, що Путін спеціально брав з собою, як перекладача, ефектних дівчат, щоб Трамп думав не про політику і був більш поблажливим. Екс-речниця також пише, що Трамп був у захваті від красивих жінок і не міг стримуватися. Зокрема, розповідає історію про молоду співробітницю прес-служби. Президент постійно питав, де вона, під час заходів за участю преси, пише Грішем. А якось наказав навіть привезти її в його частину президентського літака, щоби він міг краще роздивитися її ззаду. Про Білий дім часів Трампа Грішем пише, що брехня розливалася по ньому, наче повітря з кондиціонера. Звинувачує дочку президента Іванку, яку поза очі співробітники називали принцесою, мовляв, та намагалася сунути носа в усі справи. І навіть вимагала, аби під час візиту до Британії її теж взяли на чай до королеви, що було б серйозним порушенням протоколу, оскільки вважала себе королівською родиною Америки. Про дружину президента її колишня підлегла пише, що між Меланією і Дональдом не все добре, що та мстилася чоловіку, коли дізналася з преси про його роман з повією. На відріз відмовилася підтримати публічно. Меланія Трамп не вірила чоловіку, коли він заперечував ці стосунки, і, по суті, просто махнула на все рукою. Це проблема Дональда. Він сам у це в'язався і сам може розрулити. В офісі 45-го президента вже назвали ті мемуари книжкою повної брехні і звинуватили саму колишню речницю у некомпетентності. Втім, і шквал газетних публікацій, і те, що Грішем не соромиться наводити пікантні деталі, підігріли цікавість настільки, що її мемуари точно стануть бестселером і найближчими днями розлетяться з полиць, як гарячі пиріжки. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Австралії найстаріший у світі тропічний ліс Дейнтрі, який належить до спадщини ЮНЕСКО, повернули аборигенам. Корінні жителі керуватимуть територіями разом із урядом штату. Більше про світове надбання Австралії – далі в сюжеті. Це Дейнтрі – австралійські хащі, які вважаються найстарішим у світі тропічним лісом. І нині корінне населення континенту святкує, бо офіційно Дейнтрі повернули їм у власність.
Тепер, згідно з угодою, народ Куку-Яланджі керуватиме цими територіями разом із урядом одного зі штатів Австралії – Квінсленд. І хоча аборигени хотіли управляти землями одноосібно, рішенням все одно задоволені. Я навіть не можу пояснити, що я зараз відчуваю. Я радію, бо можу насолоджуватися цією землею, океаном, птахами. І все це моє. Раніше для всіх нас це була мрія, а тепер це наша реальність. Дейнтрі входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з 1988 року після успішної кампанії з протидії лісозаготівлі і розчищення сільськогосподарських угідь. У ЮНЕСКО Дейнтрі вважають, цитую, надзвичайно важливою ділянкою, де налічується понад 3 тисячі видів рослин, більш як 100 видів савців, близько 360 видів птахів і 113 видів рептилій. Це рішення надзвичайно важливе для нас. Ми хочемо виправити помилки, які робили у минулому, а такий крок означає, що ми готові та будемо захищати наше світове надбання. Австралійці називають Дейнтрі однією з найголовніших туристичних пам'яток країни. Ця місцевість має давню екосистему та багату природу – від густих лісів до водоспадів із білими піщаними пляжами. Аборигенам Куку-Яланджі також повернули інші національні парки Квінсленда загальною площею понад 160 тисяч гектарів. Ця угода стала першою в історії Квінсленда, коли корінному населенню у власність передали території. До слова, дискусії з цього питання тривали 4 роки. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Висота гори Монблан зменшилася майже на метр. Як зазначають французькі експерти-географи, такі зміни вони помітили після експедиції в середині вересня. Тепер висота гори Монблан у центрі французьких Альп становить 4807 метрів. Офіційна висота Монблану знижується вже понад 10 років. За словами фахівців, гора щорічно в середньому втрачає близько 13 сантиметрів висоти через сильні вітри і опади. Іграшкова фабрика в німецькому Кобурзі випустить плюшевих ведмежат на честь Ангели Меркель, яка цьогоріч залишить посаду канцлера. Іграшка завбільшки 40 сантиметрів, вдягнена у пізнавані речі, червоний жакет та чорні брюки, що зазвичай носить Меркель. На шиї кольє, а перука на голові – копія зачіски канцлерки. До всього лапи у ведмежатка складено так, як це зазвичай робила Меркель. Таких іграшок випустять із 500, вартість кожної – близько 200 євро. Раніше на цій фабриці присвятили іменних ведмедиків королеві Єлизаветі та Бараку Обамі. І на цьому ми завершуємо. Наступний випуск буде о півдні. Мої колеги вже його готують. Вдалого вам дня та гарного настрою. До зустрічі завтра зранку.